Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини у студії Наталія Якобсон. Починаємо зі зведення зони проведення антитерористичної операції. У штабі АТО повідомили про загострення ситуації на Донбасі. Так, за минулу добу підрозділ російсько-окупаційних військ 32 рази відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Поранено одного українського військовослужбовця. Епіцентром вогневих протистоянь залишається Приморський напрямок. Вогнем мінометів калібру 120 мм та озброєння бойової машини піхоти. Ворог накривав захисників Новогригорівки. Оборонців Чермалка противник обстрілював з мінометів 82-го калібру, а в районі Мар'їнки застосував великокаліберні кулемети. По морських піхотинцях під Водяним ворог гатив з озброєння бойової машини під піхоти, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї обстрілював наших воїнів поблизу Широкиного, Талаківки та Павлополя. У районі Талаківки та Водяного активізувались ворожі снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великого калібру противник гатив по позиціях поруч Авдіївки. З протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах у районі шахти Бутівка. З кулеметів великого калібру та стрілецької зброї ворог вів вогонь по оборонцях Кам'янки. На Луганському напрямку, по позиціях поблизу Катеринівки, підрозділ російсько-окупаційних військ застосували міномети калібру 82 мм та автоматичні гранатомети. З протитанкових гранатометів противник вів вогонь по опорних пунктах у районі Новоолександрівки. Традиційно відзначила святкову неділю 299-та бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Поки військовий склад непорушно стояв на плацу, поруч найближчі родичі освячували паски. Від 8 ранку на плацу військової частини вже повно святкових кошиків. Це збираються родичі військовослужбовців, очікують на освячення смаколиків. Навколо бігає малеча, старші сонно протирають очі. У центрі імпровізованого вуличного столу 60 великих пасок. Їх ділитимуть у військовій їдальні. Доповнює військово-святковий натюрморт величезна кастрюля. В ній 240 крашанок. Командир частини Олександр Дьяків продовжує традиції своїх попередників. Тому багато років поспіль із настанням Великодня військових вітає митрополит Пітірім. Він приїжджає сюди, ми проводимо свячення, перед цим ми проводимо підготовчі заходи для того, щоб не тільки постійний склад, який в нас, тобто офіцери, які є в частині, але й строкова служба. Для них також освячається паска, крашанки, тобто в них є святковий обід. І далі, звичайно, ми доводимо для них до них суть цього свята і проводимо такі заходи. Ну і, звичайно, даємо людям відпочити. Як не дивно, але перед ходою митрополита скінчився неприємний ранковий дощ. Тож усіх присутніх під церковні співи окроплювала лише свята вода. Без Бога чоловічої плоті не було би спасіння. Тому ми сьогодні і прославляємо Христа Воскресшого і смертних, який побіжив всю тьму ада. Христос Воскресе! Справді! Христос Воскресе! Сакральна частина ранку закінчується швидко. Усі поспішають до святкового столу. Наталя Приходько, Ганна Бадіна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Загалом у Миколаєві на Великодні свята громадський порядок охороняли 6 сотень силовиків, а для того, щоб містяни змогли комфортно дістатися до святкових місць, до святих місць у нічний час центральними маршрутами курсували мікроавтобуси за 13 напрямками. На Великдень патрульна поліція Миколаєва працювала у посиленому режимі і закликала містян святкувати відповідально. До патрулювання міста залучили додаткові наряди. Особлива увага у місцях проведення масових заходів, зокрема біля собору Касперівської ікони Божої Матері на Садовій, у центральній частині міста біля церков та цвинтарів. На цілодобовому чергуванні перебували і миколаївські рятувальники. Посилена готовність сил і засобів ДСНС до реагування на надзвичайні ситуації пояснюється тим, що святкування Великодня пов'язане з масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок та лампадок під час урочистих богослужінь у храмах. Отже, правоохоронці звітують, упродовж вихідних до нас поліції надійшло 917 заяв та повідомлень від громадян про кримінальне правопорушення та інші події. На території області зареєстровано один розбійний напад, 5 пограбувань, 55 крадіжок, 4 факти заволодіння транспортним засобом та 4 злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Наркотичних засобів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві два гуртожитки по проспекту Богоявленському залишились без електроенергії. Мешканці цих багатоповерхівок стали заручниками свого ж балансоутримувача. Знеструмити весь будинок. Саме такий метод боротьби з боржниками обрало комунальне підприємство «Корабель». Втім, людей таке ставлення обурило. В той же час представники адміністрації району та ЖЕКу переконують, власники квартир не так зрозуміли ситуацію. Это было плановое отключение. Это значит не было отключением облэнерго или работниками ЖЭКа вашего дома электропитания. В связи с тем, что на проспекте Богоявленский 287 была проверка, у меня есть документы, акты, значит, контролером было выявлено, что там счетчик был в неисправном состоянии, у него была сгоревшая катушка. Мешканці будинку номер 289 надали результати власних підрахунків. Згідно квитанції, борг не перевищує 12 тисяч гривень, тоді як комунальники заявили про понад 30-тисячну заборгованість. Заступник голови адміністрації Корабельного району Валентин Красножон, який приїхав на зустріч з людьми, запропонував провести перевірки через ЖЕК, завдяки чому можна буде дізнатися, скільки грошей зависло і де. Книжка на руках на оплату електроенергії є, счетчики. Ну, во всех, если не во всех, я не знаю. Во всех есть. Но стоит еще счетчик в подвале, который выдает одну сумму, а у людей, которые по счетчику платят, не сходятся цифры. То есть, как бы, есть какие-то затраты или потери электроэнергии, кто-то ворует, или где-то она каким-то образом кто-то не оплачивает. И накапливается, по словам ЖЭКа, накапливается долг, который уже там превысил сколько-то там тысяч. Водночас головний інженер ЖЕКу намагався пояснити, чому сума заборгованості за електроенергію не збігається з підрахунками мешканців. Тут виходу другого, як зараз вирішити питання, як будуть ці кіловати насчитані ежемесячно по вашим домам і розподілити. То ли пройтись, создати комісію по кожній квартирі, определити номінальну потребляємо мощність кожної квартири, і потім розбити на кожного платильщика, от стільки приблизно кіловат. У ході обговорення посадовці констатували, поки не буде прямого абонування, люди самі повинні вибивати борги з боржників. Цей момент викликав у мешканців вкрай негативну реакцію. Чому я сьогодні, прийдя з роботи, мало того, що я не маю права включити все те, що у мене техніка, яка працює, тому що я переработаю і виб'ю світ, я ще обов'язана ходити по дому, по всьому під'їзду і просити, пожалуйста, заплатіть. Мене завтра какой-нибудь, извините, пожалуйста, неадекват, отлупить, уб'єт, заріжет где-то в під'їзді, в підвалі, где-нибудь в парке. Зачем я должна себе посрати, если у вас сьогодні є більше повноважень? Нині цим питанням вже займаються юристи. Радник міського голови Юрій Барк особисто буде ініціювати створення робочої групи з проведення фінансової перевірки ЖЕКу комунального підприємства «Корабель». Послушайте, ваше вот это, опять же, не лично говорю, ваше вот это бездействие, ваша организация создало проблему вот этой задолженности. Поверьте мне, не они должны платить, я считаю, а вы. Вы делаете, что хотите, но это ваша проблема. Вы создали нежеланием убрать вот эту разницу между юридической платой и населением. Светлана Кльосова, телевизионные новини Миколаївщини. Посади дуба – оберіг українського народу. Приєднатися до Дня довкілля завдяки такій акції запропонували в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Участь у заході братимуть школи і дитячі садочки області. Вже четвертий рік поспіль на Миколаївщині реалізується обласний екологічний проєкт «Приєднайся до Дня довкілля», ініційований кафедрою теорії, методики, природничо-математичної освіти та інформаційних технологій. Для нас дуже важливо, щоб у зв'язку із тим, що сьогодні масово вирубуються лісосмуги, які в свій час батьки висаджували, ми прищеплювали учням любов до всього живого взагалі і рослин, зокрема, і вони висаджували ці дерева на території навчальних закладах, у своїх населених пунктах. В попередні три роки учасники акції висадили 15 тисяч дерев. Це переважно калина, вишні та яблуні. Цей рік присвячений висадці дуба. Тому що нам зараз дуже потрібний оберіг. І саме давен-давен, саме на Україні дуб був символом козацтва. Дуб був оберіг казаків, українського народу, символ мужності, міцності. Почесне право висаджувати оберіг українського народу довірили тим, хто оберігає правопорядок містян, представникам патрульної поліції Миколаєва. Я вважаю, що це треба. Також те, що не безразлично, як і органи влади. Також тут і присутствують діти, які теж це наше підростаюче покоління, яким теж судьба міста не безразлична з точки зору екології,
внешнего вида города. Загалом у цьому році колектив Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти планує висадити близько 3000 саджанців дуба. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Вознесенську любителі поганяти на мотоцикла знов сіли за кермо. Тут відбулось відкрите тренування з мотокросу. Подробиці далі у випуску. Вознесенськ поступово перебирає на себе імідж міста, де розвивається мотоспорт. Змагання організовують тут вже не перший рік, і учасників все більше. Вознесенськ насправді є місто мотоспорту. Ми можемо похвалитися своїми земляками, які є і займаються і мотокросом, займаються спідвеєм, займаються мотоболом. У нас є для цього прекрасно створені умови. Траса відповідає всім вимогам. Тут постаралась і міська влада, і підприємці. Хоча кожна траса готує для спортсменів свої сюрпризи. Траса доволі скользка, піщана. Потренуватись, а заразом і подивитись на потенційних суперників, приїхали гонщики з Миколаєва та Кіровоградщини. Безпосередньо на змагання чекають на спортсменів з Одеси та Херсона. Хотілося б, щоб приїхала і друга частина України, Западна, там. Центральная, Киев, допустим, чтобы можно было спортсменов поучиться, набраться опыта. И как бы это всегда рост и для города, и для нас. Ну, такие соревнования вознесенские были давно. А змагання відбудуться 30 квітня. Тоді в рамках спортивного свята представники мотоспорту знову продемонструють свою майстерність. Олена Міщенко, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Сильні зливи та поривчастий вітер до 25 метрів на секунду, а ще зниження температури повітря. Найближчі три дні на миколаївців очікує не зовсім весняна погода. За прогнозами синоптиків, на території Миколаївщини від сьогодні очікується холодна погода. Вночі заморозки у повітрі 0,5 градусів морозу, на поверхні ґрунту 3,8. Температура в день 2,9 вище нуля. Дощ з мокрим снігом, місцями сильні опади, пориви вітру 15-24 метри на секунду. Метеорологи пов'язують це з вторгненням арктичного повітря. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області закликає водіїв та перевізників бути уважними при погіршенні погодних умов. Дотримуватись правил дорожнього руху та швидкісного режиму. В той же час у комунального підприємства ЛУ «Автодоріг Миколаєва» вже зараз напоготові техніка для оброблення основних магістралей міста протиожеледними сумішами. КП ЛУ «Автодоріг» повністю готова до негоди, яка йде на Миколаїв. Мінімум три машини будуть цілодобово чергувати. За потреби будуть залучені додаткові машини. Всі магістральні дороги будуть оброблені протижеледними сумішами в разі, якщо це буде необхідно. А ще через весняні, зовсім не весняні погодні умови та невідповідність температурному режиму у школах міста, простіше кажучи, через відсутність опалення, міський голова Олександр Сенкевич підписав розпорядження, згідно з яким 20 і 21 квітня навчально-виховний процес в школах буде призупинено. І це повідомлення завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати про найцікавіші події. Про них розповім вже о 19-й, тож лишайтеся з нами і до зустрічі.